Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Після трагедії біля закритого бомбосховища в Києві в Україні та самій столиці почали масово перевіряти укриття. Зокрема, обіцяли контролювати, щоб вони були відкритими і люди могли завжди сховатись під час тривоги. Здавалося б, загибель мирних містян мала дати черговий поштовх для влади, аби чим скоріш вирішити це питання, яке стало резонансним для всієї країни. Проте місцева влада потрапила в черговий скандал. Так українець поскаржився, що після обіцянок влади у столиці є доступ не до всіх укриттів, деякі з них залишаються закритими для так званої еліти міста. Так, у соцмережах один із мешканців Києва опублікував інформацію, що під час тривоги близько 23:00 спробував дістатись до укриття, проте наткнувся на паркан, яким було огороджено будинок. Двері були зачинені і до бомбосховища було не потрапити. За словами чоловіка, у будинку, де, схоже, розташоване бомбосховище для обраних, мешкає заступник мера столиці Петро Пантелеєв. Українець зазначив, що доки Віталій Кличко бореться за відкриті укриття, його ж співробітники ігнорують цю вимогу. Будинок, де у нас укриття. Будинок загороджений парканом, двері зачинені. Повністю огороджено все парканом. У цьому будинку у нас проживає пан заступник Кличка, Пантелеєв. Ну от, питається, за що бореться Кличко? За своїх співробітників чи що? Заявив українець. І справді, пан Кличко та його поплічники навпаки мали би першими на своїй території показати зміни в столиці із доступністю укриттів. На жаль, обрана була інша стратегія. І деякі зі столичних посадовців уже почали розуміти, що фактично відповідальності за цю бездіяльність їм не уникнути, тож найкращим рішенням було б звільнитися. Та голова Деснянської РДА, схоже, відчув свою провину за трагедію та готовий покинути пост. Більше того, він запропонував Кличку звільнитися разом і написати відповідні заяви. Пропоную написати такі заяви разом, ви і я, одночасно. Спільно працюємо для киян, спільно відповідаємо перед киянами. Це буде справедливий чоловічий вчинок. Бо, за вашими словами, голови районних адміністрацій відповідають абсолютно за все, що відбувається в місті. За відкриття і закриття укриттів, за благоустрій і за пункти незламності і абсолютно за все. Постає логічне запитання, а за що тоді відповідає мер? Написав Дмитро Ратніков. Та, як бачимо, мер столиці не поспішає покидати пост. Віталію, не стане духу визнати свій провал перед всією країною? Тим не менш, поки Кличко все ще шукає, як би це уминути відповідальності, у питанні з облаштуванням укриттів з'являються нові деталі. Так нещодавно Київська міська прокуратура опублікувала інформацію про розкрадання коштів, виділених на ремонт укриттів. Прокуратура спільно з поліцією розслідує факти неправомірних дій з боку службових осіб органів місцевого самоврядування, які у змові з підрядниками здійснюють заволодіння бюджетними коштами, виділеними на ремонт та укомплектування укриттів і споруд цивільного захисту в Києві. За даними КМДА, в 2022-2023 роках із міського бюджету на облаштування укриттів виділено 1,2 мільярда гривень. У межах слідства зібрано докази, які підтверджують злочинні дії та змову замовників робіт із переможцями тендерів, направлені на розтрату та заволодіння бюджетними коштами під час реконструкції об'єктів укриття, йдеться в повідомленні прокуратури. Зокрема, під час проведення огляду лише одного з об'єктів цивільного захисту у Святошинському районі, правоохоронці із залученням експертів зафіксували факти невиконання робіт у повному обсязі, незадовільне їх виконання, використання неякісних легкозаймистих пожежонебезпечних матеріалів із завищенням їх вартості на понад 1 мільйон гривень. Слідчі та оперативні працівники продовжують оглядати низку укриттів і споруд цивільного захисту, розташованих у Києві. Також, за аналогічними фактами розкрадання бюджетних коштів під час ремонту об'єктів цивільного захисту, здійснюється досудове розслідування в кримінальних провадженнях органами досудового розслідування Деснянського, Подільського, Голосіївського та Солом'янського районів Києва. Чи не пояснює така ситуація із розкраданням коштів бажання місцевої влади уникнути відповідальності? Відповідь очевидна. Тим часом пошук та покарання винних у трагедії, що трапилася в столиці, триває. Так, за клопотанням Деснянської окружної прокуратури міста Києва, суд призначив трьом посадовцям, затриманим через недопуск громадян до сховища, запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, охоронцю медзакладу у вигляді тримання під вартою без визначення альтернативи. Трьом службовим особам, першому заступнику Деснянської РДА, директору медзакладу та його заступнику, обрано запобіжні заходи у вигляді цілодобового домашнього арешту. Їм інкримінують частину 2 статті 367 Кримінального кодексу України
службова недбалість, йдеться в повідомленні прес-служби Київської міської прокуратури. Охоронцеві медичного закладу суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення альтернативи. Його дії кваліфіковано за частиною 3 статті 135 Кримінального кодексу України. Санкція статті за службову недбалість передбачає покарання від 2 до 5 років позбавлення волі, за залишення в небезпеці, що призвело до смерті, від 3 до 8 років ув'язнення. Цілком очевидно, що це чергова спроба можновладців знайти цапа від Бувайла. Це побачили і в Офісі Президента. Будемо окремо розбиратися з питанням, чому такий суворий запобіжний захід винесли охоронцю. Він залишився в СІЗО, а інші люди отримали інші рішення. Хочемо добитися ясності в цьому питанні, заявив заступник голови Офісу Президента Олексій Кулеба. Підсумовуючи, покарання за загибель мешканців столиці мають понести всі чиновники, що вчасно не відреагували на вказівку з облагородження та доступності укриттів. В тому числі це стосується і пана мера, який зараз, схоже, намагається скинути з себе відповідальність. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.